Вітаю, друзі. Понеділок, 20:00, чоловічий клуб в ефірі. Як завжди, говоримо про актуальні події тижня. Напевне, що сьогоднішній чоловічий клуб, він буде десь особливим, тому що сьогодні ми будемо говорити про актуальні події. З однієї сторони, буквально вихідних, з іншої сторони, події, яка тягнеться вже більше місяця. Тим не менше, про все по порядку. Олексій Кривошеєв, мене звати Сергій Мініч. І починаємо з роковин повномасштабного вторгнення. 24 лютого 2022 року Росія повномасштабно вторглась на територію України. Розраховуючи, що за декілька днів проведе парад на Хрещатику, замість того вони отримали багато мішків, сміттєвих мішків з своїми мобіками, своїми бійцями. Україна вистояла, Україна продовжує боротись, Україна продовжує стояти. Власне, Олексію, моє перше таке питання не запланове, це на твою думку, тому що є різні враження, різні думки. Як думаєш, наскільки це повномасштабне вторгнення змінило українців, нас як націю, нас як людей? Ну дивись, мені здається, головним наслідком повномасштабного вторгнення стало те, що ми повірили в себе. Тому що до того, якби, я думаю, навіть українців там, до 2014 року, чи навіть після 2014-го запитати, що буде, якщо Росія навалиться на нас всією своєю армією, то я думаю, що відсоток тих, хто сказав би, що да, ми вистоїмо, був би значно маленький. І десь там в межах статистичної похибки. Але є відразу якби мінус цього всього. Ми дуже швидко звикаємо до себе сьогоднішнього. Да? Якщо 24 лютого 2022 року ми самі від себе дивувалися і дивувалися від того, як гвардійці-срочники палили танки на Харківській окружній, як гвардійці-срочники збивали гелікоптери в Гостомелі, як палали російські колони і так далі, і ми казали, ух, нічого собі, да? То зараз, через два роки, стан нації більш такий депресивний. Типу, ой, у нас там все погано, у нас там все погано, у нас там все погано. Я би порівняв би це з тим, як... Це, до речі, звичайний стан українця, на жаль. В мене були моменти, коли, от, наприклад, там, навіть своєю мамою, коли мама каже, от зараз там все тяжко, там то-то-то-то. Але коли я її починаю вертати, там, згадуємо, що було в кінці 80-х, що було на початку 90-х, як ми жили, за що ми жили, в якому стані ми жили, то це ніяк не порівняється з тим, в якому стані ми живемо навіть зараз під час війни, я маю на увазі рівень. То от... От ми не бачимо цього прогресу. Так, да, зараз є багато проблем, про які ми з тобою говоримо тут кожен раз в студії. Ну, і ще але, і сьогодні будемо говорити так, про це. Так, але ми усвідомили, побачили свої сили і взяли, викинули їх в смітник. Просто сказали, а, ну ясно, це ми можемо. І все. Ну, і знову починаємо співати тужливих пісень. Я скажу, що тут, це, як на мене, це історія про... Таке традиційне українське, ми шануємо, ну, верніше так, ми пам'ятаємо про дати наших там невдач, але ми чомусь не святкуємо так, наших перемог. Так, абсолютно правильно. І умовно, і десь тут, от те, про що ти говориш, бо в мене десь таке саме враження, да, що насправді, от, якщо згадати 24 лютого 22 року, і той десь перегляд навіть, да, коли там, Боже, все, там, на нас напала друга армія світу. І те, як українці почали відбивати, десь по незнанню, да? Тому що, наприклад, да, я там пам'ятаю цю історію, коли розповідали, що курсантів одного з київських військових вузів відправили стоять на якомусь із напрямків підходу до Києва. І вони зупинили танкову колону, тільки почали стріляти в неї з якимось там зброєю такою, що в всіх підручниках написано, що ця зброя не діє. Це в Гостомелі срочник К-52 збив іглою.
А вважали, що К-52 не можна збити головою. Так, та сама історія, тільки тут мова йшла про те, що зупинили просто танки, тому що першого збили, вузька ділянка, і не було як розвернутися танком. І коли їм сказали, так не можна ж цим збивати, він говорить, ми не знали. От від цього моменту, да, коли там згадай, там банку з помідор кидали по ракетах там, і тому подібне. Да? Тобто багато було такого, да, там кожен в підвалі мав ящик коктейля Молотова на всяк випадок, да, і тому подібне. І зараз, коли ми там, там немає, контрнаступ провалився, ай-яй-яй, ой-ой-ой. І мені здається, тут якраз проблема єдиного марафону, по-перше. Тому що єдиний марафон привчив людей до того, що росіяни – це слабкий противник. Так. Коли нам весь світ кричав про те, що це друга армія світу, а ми почали їй давати їй відсіч, то всі чомусь вирішили, що це міф, це не друга армія, це слабка армія, а ми такі от тут всі гардемаріни і всі… Так, українська армія сильна, але будемо відвертими, вона протистоїть не одній з найсильніших армій. І я багато спілкуюся з людьми, з солдатами нинішніми, з бійцями збройних сил, і всі вони говорять в один голос, що якщо проти нас воюють не дебіли, це професійні військові, які проходять постійно, пройшли там першу чеченська, друга чеченська. Давай об'єктивно. З тих, хто пройшли першу чеченську, другу чеченську, вони якраз і загинули в перші дні війни. Я до того веду, що українці через переоцінку себе улюблених, з однієї сторони, з іншої сторони, через те, що в єдиному марафоні нам розказують, як ми скрізь перемагаємо, і які ми сильні, і як ми всім даємо відсіч, ми попали в своєрідну інформаційну бульбашку, коли ми думаємо, що ворог слабкий, і відповідно ми очікуємо, що завтра ми повинні його розбити. Це якраз те, що називається емоційними гойдалками. Да? Це наскільки цей маятник шатнеться в сторону позитиву, от якраз того, про що ми говорили, що єдиний марафон говорив про те, що все, ми перемогли. Давайте замовляти святкові сукні і шити парадні мундіри. Да? То він в той точно на таку саму довжину летить в напрямку негативу. І зараз ми бачимо якраз оцей стан такий, типу, все пропало. Все пропало, нас всі кинули, нас це і те. От, і я хочу таким хаотичним способом підвести до першої теми сьогоднішнього нашого ефіру. Але перед тим я хотів би, щоб наші глядачі, які нас дивляться в Ютубі, щоб вони написали свої думки з приводу того, як 2 роки повномасштабки змінили українців, змінили нас як націю, змінили нас як людей. І чи справді от Росія настільки слабка, чи вона сильна все-таки армія, і просто ми живемо в якомусь такому вакуумі, який створив нам єдиний цей марафон, який ми такі сидимо, і вони там всі лохи. Насправді ні, але я хотів би, щоб ви нам написали про це. Перша тема, про яку я сьогодні хотів би говорити, це вчора, 25 лютого, президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію в рамках конференції «Україна-2024 рік». Що це був за захід? 2 слова буквально. На ньому були представники силового блоку, тобто був міністр оборони, був голова Служби безпеки України. Наскільки я бачив фотографії, то був і голова головного управління розвідки. І чи не вперше, мені здається, що принаймні на прес-конференції відбулась доволі відверта розмова, якщо можна. Те, що дозволено в рамках там, якихось там військового стану і тому подібне. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні? У нього ж немає мобілки. Як він мені позвонить? А я з телеграфом 1917 вже не працюю. До чого я веду? Наприклад, чи не вперше президент України назвав цифру втрат України за 2 роки війни? Я не беруся давати оцінку, наскільки ця цифра була об'єктивна, тому що була названа цифра 31 тисяча бійців.
Ну, я не хочу оцінювати, тому що я не хочу полегшувати з однієї сторони роботу для розвідки Росії, тому що, в принципі, це є методики, які вираховують по втратам кількість, чисельність армії і тому подібне. Але президент назвав цифру. Крім того, чи не вперше, ми зараз будемо йти по тезах, я просто так от, на чому я, що мене. Чи не вперше президент замість того, щоб відверто там, ну не так навіть, не те, що відверто, а замість того, щоб дякувати, просто дякувати нашим іноземним партнерам, він назвав деякі проблеми, пов'язані з поставкою зброї і тому подібне, і назвав причини цих проблем. Мені здається, це вперше було, коли він так відверто сказав про те, що ми розраховували, нам не дали, нас підвели. Але є речі, про які президент чомусь не сказав, і тут я так само про них хотів би поговорити. Олексій, твоє враження в цілому, а далі підемо по тезах. Дивись, стосовно відвертості, мені якраз от і не вистачило відвертості, тому що якщо ви хочете, він же ж виходив в першу чергу на іноземних журналістів. Іноземні журналісти задавали ряд питань, які цікавили, виходить, аудиторію наших союзників. Це стосувалось там питання Залужного, це стосувалось питання, як ми бачимо закінчення війни. Це стосувалось там, в якому варіанті Україна там готова чи не готова сідати за стіл переговорів. Це стосувалось стосунків з, перш за все, торгових стосунків з ЄС. І якраз від цих питань, де мало би бути максимальна відвертість, або принаймні потрібні заготовки, які би влаштували би іноземних журналістів, не було. Натомість говорити про плани наступу, ну, як на мене, це найбільша помилка взагалі от керівництва країни, в тому числі і військового. Ми з тобою тут в студії говорили про те, що, пам'ятаєш, коли розкручувалась тема контрнаступ. Та заткніться вже. Коли буде, тоді буде. І зараз знов говориться про те, що два протиріччя, які говорить президент, що плани українського контрнаступу в Кремля були ще до того, як контрнаступ почався. Якщо це так, то давайте розбиратись. Вже неодноразово розвідки наших союзників клали на стіл президенту списки тих, кого вони вважають так чи інакше пов'язаними з Росією. А якщо це сталося, то давайте цього разу не говорити. Ну навіщо говорити про те, що там ми збираємося там влітку в наступ, там чи ще кудись ми збираємося? Оце якраз я думаю, що він намагався дати якусь умовно надію. Я думаю, кому надію? Основний споживач цієї прес-конференції – це були аудиторії наших союзників. І це правильно, тому що найбільше там було іноземних журналістів. І відповідали найбільше на питання іноземних журналістів. Стосовно питань втрат, то, чесно кажучи, мабуть, давно треба було би по-чесному говорити про втрати. Тому що, коли я спілкуюсь там от з цивільними людьми, і вони говорять, що от там 400 тисяч, більше вже 400 тисяч втратили росіяни, а й в нас, мабуть, не менше. Тобто це якраз ментальна схильність українця робити все гірше в своїй уяві, ніж є насправді. А стосовно ворогів, то служба зовнішньої розвідки в Росії, повір мені, стоїть на дуже хорошому рівні. Вони все одно більш-менш розуміють. Це можна вичислити, насправді. Це можна вичислити хоча б по кількості повідомлень в регіональних телеграм-каналах. От достатньо бути підписаним на 24 телеграм-канали обласних, де кожен тиждень виставляється, хто загинув. Все. І ти по цьому маєш постійний потік інформації, тобі навіть не треба глибше лізти. Ну, давай зараз пройдемось тоді по таким ключовим. Але в такому випадку потрібно з країною, з людьми говорити чесно.
І розумієш, коли ми чуємо там від Данілова чи від президента те, що вони не могли сказати про те, що почнеться війна, щоб не лякати людей, то от тільки оці дві фрази від одного і від другого вселяють недовіру до всього, що говориться далі. Да? От він там назвав 31 тисячу. Можливо, це правда, можливо, це неправда. Але який рівень довіри буде до цієї сказаної інформації, якщо раніше була сказана інша? Давай пройдемося по головним тезам. Отже, одне з перших питань, яке задали журналісти для Володимира Зеленського, чи Україна програє війну та чи не час говорити з Путіним? Мова про те, що чи готовий Зеленський до переговорів. В принципі, таких два питання було. Одне питання – це от так, як я зацитував, а друге питання – це якщо раптом Путін зателефонує до Зеленського, то чи візьме Зеленський слухавку від нього? Ну, це, в принципі, десь схожі, да, питання. В принципі, якщо на питання про телефон Зеленський віджартувався, що а звідки у Путіна мобільний телефон, а телеграфом Зеленський не вміє користуватися, тому якби комунікації не буде, то про напряме питання, чи готова Україна до переговорів, Зеленський відповів. А можна говорити з глухою людиною? Людиною, яка убиває своїх опонентів. Ми запропонуємо майданчик, на який він зможе погодитись, що він програв війну, що це була велика помилка. Тобто такої відповіді Зеленський фактично безапеляційно говорить про те, що тільки капітуляція Путіна влаштує Україну. Ти пам'ятаєш, ще за часів президентства Порошенка дуже така одна з популярних дискусій було, що саме влада України не хоче закінчувати війну. Так? Хоча не ми її починали і не ми її можемо закінчити. Ну, насправді так і є. Насправді Україна не може її завершити. То в випадку в нинішній, не від Зеленського залежить, чи будуть переговори. Тому що коли Путін 125 разів говорить слово «переговори», то це не означає, що він на ці переговори готовий. Тому що коли готові на переговори, офіційно дипломатичними каналами кажуть «давайте сідати за стіл». Так? А не говорять, що там Нібензя виступає в ООН і каже, що якщо Захід не перестане там допомагати Україну, ну то ми знищимо всю Україну. Да? Тобто, ну, да. Якщо Путін хоче воювати і говорить тільки про те, що Україна має здатись і на цьому етапі визнати втрату територій без якихось гарантій, контрибуції, репарації і так далі. Ну, то про що говорити? То про які переговори може йти мова? Тобто в даному випадку взагалі задавати питання президенту України про те, чи готовий він на переговори, то це питання не сюди. От і все. Питання на болото. Наступне питання, яке задали президенту, і я вже казав, що мене, наприклад, ну, здивувала така відповідь його. Президента Зеленського запитали, чому не вдався контрнаступ. І одною з причин провалу контрнаступу, ну, навіть не провал, не можна казати провал, да? Тобто недосягнення тих всіх цілей, які очікувало суспільство, назвемо це так. Ну, я тобі скажу, давай називати речі своїми іменами. Провал. Ти вважаєш це провалом? Ну дивись, тому що недосягнення результатів контрнаступу – провал. Це провал. Окей, тоді одною з причин провалу контрнаступу Зеленський назвав несвоєчасність постачання озброєння від наших союзників, тобто від Сполучених Штатів. Щоправда, він поправився і сказав, що наразі надія є, впевнений, буде позитив, бо тоді не розумію, у якому світі починаємо жити. Знову ж таки, на мій там хлопський розум сільського аналітика, це сукупність факторів, насправді. Недооцінка суперника раз. Недостатність боєприпасів, перш за все, артилерійських два. Тому що, коли зараз я якраз читав статистику, то нам обіцяли 1 мільйон снарядів,
І ми розраховували на мільйон. Тому що наступати без масованої підтримки артилерії – це неможливо. А ми отримали 30%. Тобто ми зробили на 30%, бо на 30% нам допомогли. Да? А чи вистояли би ми без цих 30%? Ну, хто його знає. На морально-вольових, мабуть, вистояли б. Просто питання, де би проходила там зараз лінія фронту. Знову ж таки, питання затягування історії з літаками. Ну, не можна наступати без підтримки з авіації. Підтримки авіації, особливо, коли в супротивника, там, дасть Боже. Єдине, що мені здається, виконали і, мабуть, десь перевиконали свої зобов'язання союзники там, в 23-му році, це системи протиповітряної оборони. Ну, і тому, що ми бачимо результат. Да. Тому що ми бачимо те, що прилітає багато, але долітає все менше, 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 менше і менше. Олексій, мусимо трошки пришвидшуватись. Ще два моменти, на які я хотів наголосити. Перше, от коли Зеленський говорить про те, що от мовляв, нам не додали якоїсь зброї, там, і ми через те не могли, і це те, що, про що не запитали у президента, а мені здається, що це треба було, ну, принаймні, українські медіа, які були присутні на цій прес-конференції, мали про це говорити, мали про це запитувати. Я би задав би логічне запитання і пряме. Пане президенте, війна 2 роки, повномасштабна війна. Ви президент з 19-го року, тобто фактично вже 6-й рік, так? Де заводи, які виготовляють українську зброю? Абсолютно правильне питання. Якщо ми говоримо про війну і про те, що на нас напав ворог, окей, на момент нападу ми не були готові, у нас не було заводів. Але 2 роки війни, тобто вже за 2 роки, тим більше, що умовно в тебе є союзник, які можуть тобі допомогти. Ми в минулій програмі якраз говорили про те, що в минулій чи позаминулій, якраз про те, що можна було вже робити боєприпаси в необхідній кількості для армії, ті, які не потребують допомоги, навіть допомоги союзників. Це мова про патронний завод, це мова про виробництво мін 80-го калібру, 120-го калібру. Те, що не потребує великих технологій, там, абсолютно, тому що абсолютно існувала теза, яку і знаєш, я думаю, розказую, що мені ще не сподобалось, я не скажу не сподобалось, я би цього не робив. На щастя, я не на місці президента, але там мені здається, не потрібно. Претензії до союзників щодо постачання ними допомоги потрібно говорити з союзниками. Не на прес-конференції, а от приїжджає, їдеш ти до Макрона, їдеш ти до Шольца, чи приїжджає. Ти ж обіцяв. І ти їм кажеш, що, ребята, ну бляха. Ну, але почнемо, дивись. І на брифінгах. На брифінгах після цих зустрічей, майже після кожної зустрічі є брифінги. От на брифінгу, скажи, от ми говорили про те, що... Але ти можеш висловлювати ці претензії, коли умовно. Ти маєш свій завод з виробництва патронів, ти маєш свій завод там, з виробництва мін, тобто не технологічних. І коли не фінансуєш озброєнь. Єдиний марафон. Озброєнь. Тебе зменшилось, суттєво зменшилась кількість корупційних скандалів, як мінімум, в Міністерстві оборони. І ти тоді приходиш до союзників і кажеш, панове, ви не даєте нам технології, щоб ми збудували необхідний завод в Україні. Будь ласка, надайте нам це озброєння, тому що воно нам потрібне для захисту. Тоді це виглядає логічно. Але коли ти за 2 роки не спромігся збудувати нічого з оборонки, фактично переклавши все озброєння, тобто фактично ти є українська армія, є українські солдати, але все озброєння ти хочеш, щоб тобі дали для цієї армії, і таким чином ти хочеш воювати. При всій повазі до головнокомандувача, при всій повазі до президента, ну трошки не так, не їде. Окей, прийнято. І остання теза, на яку я хотів би звернути увагу, це те, що
і вона така найбільш контроверсійна, як на мене, в цій всій прес-конференції, це те, що президента запитали про його легітимність або його нелегітимність після травня цього року. Я нагадаю глядачам, що, в принципі, за Конституцією термін повноважень президента України закінчується, ну, хтось говорить в березні, хтось говорить в травні, там два тури. Ні, там питання, що вибори президента за законом мали би відбутись в останню неділю березня 24-го року. Але президент вступає в свої повноваження з моменту інавгурації. Ну, так, і там же ж є ще. А інавгурація в нього відбувалась в травні. Тобто термін його повноважень спливає в травні. І що на це відповів президент? І мене це, чесно кажучи, трошки, вибачте, підхарило. Трошки от. Інформація, що Зеленський нібито втратить легітимність у травні цього року без перевиборів – це російська програма. Це підтверджують також розвідники країн-партнерів, які мають відповідні документи. Там навіть є суми грошей, які передбачені інституціям, які цю тему піднімають. І це мені чомусь нагадало історію «Мовчи, бо Путін нападе». Зняв з язика. Це точно та сама теза, яку свого часу влада Порошенка використовувала для того, щоб, скажімо так, загасити непотрібні незручні скандали. Давай це питання розділимо на два. Чи використовує Росія непрості моменти, які трапляються в Україні, проти України? Звичайно. Звичайно. Вона більше того, вона ці моменти використовує. Це одна історія. І її навіть провокує. Так. Це одна історія. Історія друга. Україна – це демократія, без сумніву. Можливо, неможливо, а точно ще немає таких традицій, які би були там, чи в Британії, чи в Франції, чи в Німеччині, чи тим більше в Сполучених Штатах. Але ми проходили дуже непрості моменти в своїй історії. Моменти революції 2004 року, революції гідності. Ми залишались без президента. Ми були з виконуючим обов'язки президента. І українці – це не анархічна, ну, це не нація росіян, да, які там можуть... Згадай навіть Київ часів боїв на Грушевської, на Інститутській. Тут йдуть бої, а далі там за Михайлівським, Золотоверхім працюють магазини, ходять люди. Да? Тобто, не я було... тобі більше скажу, суші-бар на Грушевського, коли вже Грушевського горіло, суші-бар на Грушевського працював, бо я стояв... Так от, там цей, розумієш, ментальність українця, працював, ми не громимо магазини, ми не мародерим, ми, ну, тут ми вирішуємо питання майбутнього своєї країни, але тут ми не розбиваємо вітрини магазинів. Тому що чого? Того, що це все одно наше, чого ми будемо зараз його розбивати, потім його відбудовувати. І українці не піднімають майдани через те, що це хтось проплатив. Українці піднімають майдани тільки тоді, коли воно назріло. Коли розуміють, що це не справедливість. Да, і я вважаю, що, ну, там, особисто я, це моя приватна думка, що президент цілком може виконувати свої обов'язки до закінчення війни. Але, знову ж таки, не буде ніякої катастрофи, якщо, наприклад, там буде виконуючий обов'язки голова Верховної Ради. Єдине, що я точно розумію, що і переконаний в цьому, що не потрібно робити Майдан під час війни. Ну. Тому що оце якраз у нас уже це було 100 років назад. Я скажу свою думку. Дивись, я з тобою абсолютно погоджуюся в тому контексті, що точно майданів не потрібно і умовно там крики, як це іноді я бачу в соціальних мереж, там мало не звинувачення президента в узурпації влади і тому подібне, точно це не та історія, яка потрібна зараз в Україні. Але розумієш? Але, да. Скажи мені таку річ. Якщо Конституція говорить, що пане президенте, у вас закінчиться повноваження і повинні бути вибори, а ви через війну не можете їх провести, то я, як гарант Конституції, мав би в першу чергу зробити те, що говорить мені Конституція. А Конституція говорить, якщо президент з тих чи інших причин не може виконувати свої повноваження,
а в даному випадку в нього закінчився термін, то виконуючим обов'язки президента стає голова Верховної Ради. Дивись, ну цілком може бути. Тобто в той день, коли умовно закінчується повноваження по Конституції, президент виходить і каже, шановні українці, сьогодні мій останній день на посаді президента. Від завтра виконувати обов'язки президента буде голова Верховної Ради Іван Іванов, там, Сергій Онопенко. Ну, неважливо, да, хто? Ми ж розуміємо, да? Тут мова не про персональні. Тим більше легітимність парламенту прописана в Конституції, що в разі, якщо не можна провести вибори, парламент продовжує свої повноваження. І все. Після цього, і ти говориш, що наступні вибори президента ми проведемо після нашої перемоги. Дивись, абсолютно з тобою погоджуюсь. Тобто, ще раз повторю. І те, що він залишиться, наприклад, виконувати далі свої повноваження, таке може бути. Але в цьому випадку потрібно вже зараз подбати про те, ну, про майбутнє. Тому що ця війна не закінчиться в 24-му році, вона не закінчиться в 25-му. Вона може тривати 10 років, вона може тривати 15 років. Як би це страшно не звучало, але може. Тому що вона вже триває 10 років. З лютого 14-го року і донині 10. Може бути ще 10. Так от, потрібно вже зараз вирішити там за допомогою Конституційного суду, Верховної Ради і так далі. Проблема. Як же ж у нас будуть це? Дивись, а знаєш, в чому проблема? От ти назвав ще одну ключовий момент, чому зараз виникає оця ситуація, коли вони вимушені казати, мовчи, бо Путін нападе. Знаєш, в чому? Конституційний суд зараз не діє. Так. Він заблокований, в тому числі, офісом президента. Абсолютно вірно. Але той, хто міг би зараз роз'яснити Зеленському, умовно сказати, пане президенте, так, Конституція говорить так, але ми, як Конституційний суд, вважаємо, що абсолютно конституційним буде рішення продовження ваших повноважень до завершення воєнного стану. Так от. Немає навіть цього інструменту. Так от, ще раз. Нам доведеться вирішувати питання зміни влади під час війни. Тому що ця війна, якщо вона далі затягнеться на 5, 10, 15 років, вона буде там меншої інтенсивності, більшої інтенсивності і так далі, то, ну, зрештою, в Ізраїлі змінюють владу під час війни? Змінюють. В Британії під час Другої світової війни, коли Британія стояла на грані краха, да? Змінювалася влада? Але чи були окуповані території в Британії? Ну, їхні колонії були окуповані. Колонії так. Ну, почекай, це була територія Британії. Окей. Там єдине, що не було висадки на сам острів. Все. Але всі очікували висадки там з місяця на місяць. І вона стояла на грані того, щоб програти війну, і частина британських еліт змушували... Олексію, ми тут так за тобою... Це відверто, окремо, от про конституційність... Ти зачепив. Ще раз кажу, про це... Над цим треба працювати, інакше ми прийдемо в диктатуру. В диктатуру, коли нинішній верхівці влади буде вигідно продовжувати війну. Я хочу звернутися до наших глядачів, до тих, хто дивиться нас в Ютубі. Залиште, будь ласка, свої коментарі. Як ви вважаєте, чи може президент Зеленський залишитись після травня місяця на посаді? Олексій каже, що може, якщо буде. Я сказав, не виключено. В цьому біди не буде, але тоді зразу придумаємо механізм, як змінювати влади. Нюанс, я мушу про нього сказати, що тоді треба буде якось пояснити тим самим американцям, чому Зеленський залишається... В будь-якому випадку це має бути обговорене з союзниками. Чому Зеленський залишається при владі. Я хочу, щоб наші глядачі сказали свою думку. Кажу ще раз, тут ми не є великими експертами, ми просто умовно сидимо на кухні і обговорюємо те, що відбувається в інформаційному просторі. Тому доєднуйтесь до нашого обговорення, коментуйте, залишайте відгуки. Ми на них всіх відповідаємо, я завжди їх читаю і завжди намагаюся подискутувати, якщо є така можливість, якщо є предмет. Переходимо до наступної новини. Вона, я її навіть виніс якби в основний заголовок до сьогоднішньої програми, а це те, що буквально вчора на польському кордоні, на кордоні з Польщею, України і Польщі, знову стався, ну, я це назву знову, ти зараз мене можеш поправити, якщо вважаєш не так, але знову стався терористичний акт, вже в четверте.
українське зерно було вивернуте на дорогу. Я просто зацитую. У неділю 25 лютого в Польщі четвертий раз за місяць розсипали українське зерно, що йшло транзитом по залізниці. Знищено понад 150 тонн зерна. Як зазначає Мінвідновлення, новий акт вандалізму стався вночі з 24 на 25 лютого на станції Котомеш. Була розсипана українська агропродукція з 8 напіввагонів. Зерно йшло транзитом до порту Гданськ, а потім до інших країн. Четвертий випадок вандалізму на залізничних вокзалах Польщі. Четвертий випадок безкарності та безвідповідальності. Як довго уряд і польська поліція дозволятимуть продовжувати цей вандалізм, наголосив Кубраков. От тут я повністю згоден з міністром, тому що це цілком повністю на 100% підпадає під Кримінальний кодекс Республіки Польща. Все, крапка. Тут уже не йде про політику, тут уже не йде там про якісь санкціоновані протести і так далі. Тут йде про звичайну шкоду, яка навіть ми не говоримо про політичну шкоду, да, яку несе цей випадок, а ми говоримо про чисту бізнесову шкоду. Певній компанії, певним компаніям, тому що в даному випадку ще й компанії-перевізнику, надані, нанесені збитки. За них має хтось відповідати. І взагалі, я тобі скажу так, от те, що говорили ми про міф слабкості суперника, ворога, так? Дивись, Служба зовнішньої розвідки і Головне розвідуправління Російської Федерації працюють. Да. Вони працюють. Вони роками вербували, плекали, фінансували агентуру. Я розумію, що значна частина оцих протестувальників – це вони не розуміють, що творять. Да? Але ті, хто є пусковими механізмами в цьому процесі, вони точно знають, що вони роблять. Тому що те, що творять зараз польські фермери, вони, це їм аукнеться дуже швидко. Тому що в даному випадку вони шкодять не лише Україні. Так, в першу чергу Україні. Але вони шкодять собі. Чому? Тому що більшість зерна, про яке мова йде, воно йде далі. Воно йде далі. Ну, речі, в цьому повідомленні, яке я зачитував, там йдеться, що міністр зауважив, що вся українська сільгосппродукція везлась в пломбованих вагонах і прямує транзитом в інші країни. Так. Польські фермери отримують величезні дотації з єдиного європейського бюджету. І в даному випадку, я тобі ще скидав посилання, поляки ще заблокували основний транспортний коридор між Польщею і Німеччиною. А Німеччина – одна з основних донорів єдиного цього ЄСівського бюджету. То я точно переконаний, що коли дійде час формування бюджету на 25-й, на 26-й рік європейського, то польські фермери отримують менше субсидій, значно менше субсидій. І в даному випадку будуть покарані і польські фермери, і польська влада за те, що вона не може навести порядок. Взагалі, Польща... Олексій, у нас 5 хвилин. Ясно, добре. Вибачте, що так, ну, заліз, але я от скажу ще раз. Поляки за це отримують. Я лише додам, що не від нас, від Євросоюзу. Я лише додам, що справді фактично кожного року польські фермери отримують дотації з Євросоюзу, і буквально 19 січня цього року польські фермери отримали їм пообіцяли від Єврокомісії 230 мільйонів євро компенсації через війну в Україні.
це те, що вони просто отримають, не сіявши і не жавши на полі. Просто кожен фермер отримає гроші на свій рахунок. Ну, я намагаюся знайти зараз цифру. Отже, підтримка не перевищуватиме 280 тисяч злотих євро на бенефіціара і буде надана не пізніше 30 червня 2024 року. Чи не здається, от в мене, наприклад, да, складається враження, що я не дарма назвав це частково якимсь тероризмом. 100 тисяч злотих – це 900 тисяч гривень. Я назвав це якимсь тероризмом, тому що це виглядає, знаєш, так от, а ми зараз, от, щоб нам дали ще більше, таким от… Да. Я якраз от хотів на завершення сказати, що це звичайна польська тактика. Вони абсолютні рекордсмени отримання дотацій від Європейської унії, як вони говорять, умовно скористались від моменту того, що... вступу Польщі. І вони якісно, гарно і в користь собі використовували цей механізм. Але, чесно кажучи, от не в цей момент. От і зрештою. Ну, не знаю, подивимося, чи правий я через рік, але мені здається, що більш лайтовий варіант, як покарання для Словаччини і для Угорщини, буде покарання для Польщі. Буде зменшення дотацій, аргументоване зменшення дотацій, вибачте, економічна криза, війна і так далі, все, щастя, здоров'я і це. Так що в даному випадку акції протесту польських фермерів – це постріл самим собі в ногу. Ну і на завершення цієї теми я лише додам, що в принципі про блокаду поляками українського зерна питали і президента Зеленського на прес-конференції, про яку ми говорили сьогодні. І він приблизно те саме сказав, що і ми з тобою тут, а значить ми десь не такі вже глупі, як здається. У Польщі є внутрішня боротьба, використовувати Україну для тиску на європейські інституції несправедливо. Іншими словами, це про що ми говоримо, що поляки намагаються тероризувати Євросоюз для отримання дотацій, пільг і тому подібне. Саме цікаве, що більшість поляків, я навіть дивився по польським форумам, самі мають претензії до своїх же фермерів і переважна більшість поляків і далі підтримує Україну. При тому всьому, що самі поляки дуже часто пишуть претензію до фермерів, що ви живете за наші податки і тут ще, ну, умовно, бикуєте. Що ж, такими були основні новини минулих вихідних. Виходить так, що ми обговорили, тому що і одна, і друга подія відбулася 24-25 числа. Це був «Чоловічий клуб». Залишайтесь з нами. Якщо хочете дискутувати, приєднуйтесь до наших ефірів в Ютубі та в соцмережах. А ми, як завжди, побачимось наступного понеділка. Мене звати Сергій Мініч, зі мною поруч Олексій Кривошеєв. Не перемикайтеся.